Сергій, я вам задам декілька питань для того, щоб оцінити вашу пам'ять. Добре? Скажіть, будь ласка, яке сьогодні число? Сьогодні? Так. Добре, який сьогодні місяць? Сьогодні місяць, сьогодні, грудень. Ага. Скажіть, який рік? 214. Який день тижня? День тижня сьогодні. Так. Сьогодні, п'ятниця. П'ятниця. Добре, правильно. Яка пора року тепер? Время года. Пора року. Ну добре. Сергій, скажіть, в якому місті ми знаходимося? В місті Київ. В якій області ми тепер знаходимося? Київ. Назвіть установу, в якій ми зараз знаходимося. Установа? Так. На якому поверсі ми знаходимося? В якій країні ми знаходимося? Україна. Добре. Слухайте мене уважно. Я зараз назву три слова. Ви маєте повторити ці слова після мене. Запам'ятайте ці слова. Я попрошу їх вас повторити через деякий час. Яблуко, м'яч, стіл. Повторіть. Яблуко, м'яч, стіл. Запам'ятайте ці слова. Я попрошу вас їх пригадати трошки пізніше. Будь ласка, відніміть від 107. 107? Так. 107 і 107. Яка буде? Скільки буде? Буде 993. Далі віднімайте 7. Далі 7? Да. 800. Добре, дякую вам. Будь ласка, пригадайте три слова, які я вам називав кілька хвилин тому. Да. Які слова були? Кілька хвилин тому. Я вам три слова назвав. Кілька хвилин тому. Ні, то були другі слова. Ні, до цього, що я говорив, ти один назвав. Ти не розказав. Кілька хвилин тому. Що це таке? Рушка. А це що таке? Теж рушечки відмовляють. Ось це на руці. Годинник. Це годинник. Ну. Добре. Сергій, треба взяти листок паперу, лівою рукою скласти його пополам і покладіть на ліжко поруч з собою. Пополам.
Виконайте все, що я вас попросив. Все вийде як бібліотеки. Все. Добре. Виконайте те, що тут написано. Виконайте те, що тут написано. Не беріть рукою. Виконайте те, що тут написано. Хорошо. Спасибо вам.